9 на годинниках. Мої вітання всім, хто доєднався до телеканалу «Інтер». Я Юлія Шпачинська. Найближчі 20 хвилин будемо говорити про головні новини України та світу. Не спадає напруга у зоні бойових дій на сході України. Вночі терористи двічі обстріляли українські підрозділи в Донецькому аеропорту. Вогневих ударів завдали по Чорнухиному, Нікішиному та Міусу. На території Луганської області ситуація дещо заспокоїлась. Вночі обстрілів не було. Натомість на півдні Донецької області ситуація залишається складною. Бойовики далі обстрілюють наші позиції в Новоазовському районі. Втрат серед наших військових немає, повідомляють у штабі АТО. Новини з українських блокпостів, а також Донецького аеропорту у сюжеті наших кореспондентів. Військові продовжують утримувати аеропорт. Бойовики обстрілюють позиції сил АТО в районі Авдіївки. З мінометів стріляють переважно з боку донецького «Спартака». Вчора буквально, я не знаю, в кілометрі півтора від нас. Вивозять мінометні батареї і з них стріляють по аеропорту, по воєнній часті. І б'ють по своїм же. Із Градів обстріляли селище Піски. Там оборону тримає 95-та аеромобільна бригада і добровольчі батальйони. Останніми днями в інтернеті з'являється все більше повідомлень про перекидання та скупчення бойовиків і військової техніки під аеропортом. Можна сказати тільки тому, що вона появилась. Якщо раніше в тому місці не було, вона появилась. Можна сказати, либо її перемістили з одного місця в друге, либо к ним приїхало на це місце щось ще. А ось ті, хто ходив у розвідку на територію, контрольовану бойовиками, підтвердили, в лавах бандугруповань ДНР відбулася ротація. З'явився загін із Придністров'я, одного з найманців наші бійці взяли в полон. Що стосується повномасштабного наступу, то військові ставляться до цих чуток скептично. Вони, я думаю, що поки не готові. По останнім даним, тим, що ми знаємо, вони ще до наступлення далеко не готові. Ну, у них зараз ротація відбувається, зараз немає людей просто. Вони просто, да, вони пугають, да, там создають від, що їх багато. Ну, думаю, ще рано. Гул техніки ми слышим, то, що переміщаються. Попрут на нас встретим, посчитаємо, скільки їх тут останеться. І черговий привіт від кіборгів з Донецького аеропорту. Військові виклали в інтернет. Вони знову вивісили державний прапор України над летовищем і звернулися до бойовиків. Кому нравится Россия, ловите туда жить, если это красивая, хорошая страна. Оставьте Украину в покое, все равно вам нас не сломать никак. Поділилися враженнями бійці і від одягу, який їм прислали перед морозами. З усього обмундирування тільки штани і ті 56-го розміру. Такі от штани теплі, не знаю на кого, але прислали всім одинаково. Це волонтери. Тобто все, в чому я одет, це все волонтери привезли. Я ж говорю, армія нам привезла, от. Штани теплі, носки і шапки. Є місце у Донецьку навіть і новинам культури. Скандалом там закінчилися гастролі Йосипа Кобзона. Його призначили почесним консулом терористичної організації ДНР в Росії, як сказав один із ватажків терористів Захарченко. Напередодні Кобзон, незважаючи на заборону СБУ на в'їзд в Україну, у Донецьку провів концерт для бойовиків і заспівав разом з ними гімн терористичної організації. Ольга Сас, Ірина Баглаєва, Ніамін Трубачов, телеканал «Інтер». Терористи активізувалися і на півдні Донецької області. Вони обстріляли селище Талаківка на північ від Маріуполя. Напередодні під вогонь потрапив також Павлопіль. Більше знають наші кореспонденти. Під Маріуполем кілька разів бойовики атакували наші позиції в районі сіл Павлопіль, Гнутове і Талаківка. Обстрілювали рано вранці і по обіді. Жителі Гнутового практично не виходять на вулицю. Сидять удома, в підвалах, бояться раптових обстрілів. Страхи задіють. За дітей маленька, і то просипається, бах, показує. Так, не живо. В основному залишилися тут. Тому що, а куди їхати? Кому є, куди їхати, тот уїхав. Накрили з мінометів і селище Саханка. Воно підконтрольне терористам. І, схоже, це їхні внутрішні розбірки. Вогонь ведуть із боку Комінтерного, що теж під контролем терористів ДНР. Работала артилерія, опять же, гради. Був обстріл і доволі таки продовжується. Неподалік Маріуполя наші військові виявили склад ручних гранатометів і різних боєприпасів. Усе це належить терористам. Вони планували дестабілізувати ситуацію в місті. Можна впевненості сказати, що цієї зброї в розташуваннях Збройних сил України ніколи не було. Це було вироблено в основному за часів радянських, проте на наших складах, як я сказав, не було. Ірина Ельницька, Альвіна Саїдбулаєва, Вадим Свиридонов, телеканал «Інтер».
До Дніпропетровська повернулися захисники Донецького аеропорту. 11 зенітників 93-ї окремої механізованої бригади приїхали на 10-денний перепочинок. Уся центральна площа міста, попри пізню годину та холод, була заповнена людьми. Прийшли цілими родинами, з квітами, цукерками та м'якими іграшками. Люди вітали солдатів вигуками «Герої», «Дякуємо» та «Слава Україні». Потім містяни стали на коліна перед бійцями. Військові разом із дніпропетровцями заспівали гімн, після чого поїхали по домівках, де не були майже 5 місяців. З полону терористів вдалося звільнити ще 11 людей. Це військові 80-ї аеромобільної бригади та волонтери. Про це на своїй сторінці у Твіттері написав президент Петро Порошенко. У заручників, у бойовиків досі залишається понад 500 людей. У ЦВК підрахували вже майже 98% електронних протоколів. За попередніми даними, до парламенту проходять 6 політичних сил. Лідирує Народний фронт, за нього проголосували 22% виборців, у блоку Петра Порошенка 21%, у Самопомочі 11%, у опозиційного блоку 9%, у Радикальної партії 7%, Батьківщина 5,5%. Решта партій 5% прохідного бар'єру не долають. Переговори про створення коаліції тривають, але тексту угоди поки що немає. Нагадаю, президент ще у неділю дав політсилам, які проходять у парламент, 10 днів на формування більшості та нового уряду. Хто з ким домовляється, які посади ділять між собою, дивіться у наступному матеріалі. Уже минуло 2 дні, а в штабах тиша. Про коаліцію офіційно мовчать. Як і про коаліційну угоду. Неофіційно ж політики і політологи кажуть, переговори ведуть по суті 2 сили. Це блок Петра Порошенка і Народний фронт. І зараз в коаліцію вони кличуть не Самопоміч із Батьківщиною, а самовисуванців, безпартійних і лояльних. Найбільше зараз можливості для створення коаліції у президентської фракції, у фракції Народного фронту і безлічі мажоритарників, які реально насправді орієнтуються на будь-яку владу. Тому навіть без додаткових груп голосів вистачає у такої коаліції. Це буде індикатор, це буде такі ваги. От куди підуть мажоритарники? Чи в партію фракцію президента, чи в фракцію прем'єр-міністра? І тоді ми зрозуміємо, що ми насправді маємо, президентсько-парламентську чи парламентсько-президентську форм управління. Новини тільки від Самопомочі. На переговори їх не звали, а в Батьківщині тайм-аут. Тимошенко не вирішила, що їй робити. Чекає запрошення персонального. Позиція Батьківщини проста. Ми чекаємо на остаточні офіційні результати виборів. І у нас повинен бути новий, набагато кращий уряд. Батьківщина вважала би за честь працювати в уряді від такої демократичної коаліції. Але от чи вдасться створити ту саму широку коаліцію, питання догодити всім, особливо в кадрових питаннях, складно. На кону і пост спікера, і глав комітетів, і Кабмін, де прем'єру важливо залишити ключових людей. Така інформація з'являється. Це міністри, які близькі до нього. Це Петренко, міністр юстиції, скоріше за все. Думаю, що є зацікавленість, враховуючи велику вагу Міністерства внутрішніх справ зараз, є зацікавленість зберегти Авакова на цій посаді. Да, також міністр фінансів. Ну, для будь-якого прем'єра має бути свій міністр фінансів. Широка коаліція у нас вже була, і ми знаємо, чим вона закінчилась. І з широкої коаліції буде дуже складно провести якісь реформи. Очевидно, що Дніпропетровська групіровка вона буде підтримувати Народний фронт, а не Порошенка. Пункт коаліційної угоди, а фактично правила для всіх, вже гуляють у ЗМІ. Кажуть, проект пишуть. Посаду віце-спікера віддадуть опозиції разом із головами кількох комітетів. І в договорі заборонять квотування посад заступників міністрів. На узгодження умов час іще є, адже ще не минули 10 днів. А відтак, упевнені як політологи, так і нардепи, парламент швидко запрацює. Питання в іншому – чи запустять реформи? Олександра Козакова, Катерина Лисенко, Олексій Пшемиський, телеканал «Інтер». Через шторм на Кенчицькій переправі застрягли понад 1000 автомобілів. Вже 5 днів пароми не виходили у рейс. Сила вітру в районі переправи сягає 17 метрів на секунду. Окупований Крим лишається відрізаним від материкової частини Росії. Зупинено і рух потягів Москва, Сімферополь. На станціях Кавказ і Керч стоять поїзди з пасажирами. Чекають, доки запрацює переправа.
Штормовий вітер на Кримському узбережжі почав стихати тільки напередодні ввечері. Тоді через протоку пустили перші пробні рейси, переправили пасажирів по єдиному квитку легкові авто. Але черга, що зібралася тут за 5 днів, помітно не зменшується. Автомобілями заповнені всі майданчики переправи. Люди весь цей час жили тут, у своїх машинах. Свободних гостиниць в Керчі нет. Номера всі зайняті і навіть частний сектор весь зайнятий. Живемо в машині, де ж ще. Деньги теж вже закінчуються, так що кушати вже теж буде нечого скоро. Остались тільки на переправу, деньги і все. Вантажівки заполонили рибний порт Керчі. Черга з фургонів тягнеться далеко за його межі. Автомобілі припарковані прямо уздовж міських доріг. Ще більше 500 фур чекають на території колишнього аеропорту. Далекобійники скаржаться, майже тиждень живуть тут без води, їжі та елементарних умов гігієни. Ще й за парковку платять по 150 рублів за добу. От завтра буде неділя. Уехать не можем. Нету ничего. Ни воды, ничего. Это все то же самое. Ни пищи. Все. За стоянку дерут. Вот мне деньги остались. Все, солярки там 200 литров осталось. Мне только греться. За паром чем платить? С товаром что? С товаром он весь вытек. Он текет. Гниет. Гниет. Яблоко гниет. Все. Никаких услуг вообще нету. Все платное, дорогое. Цены в два раза больше. Да, чем в магазине. Воды нету. Ничего нету абсолютно, все. Вот так и живем уже неделю. Как обычно, в Витебске, как бомжи мы здесь стоим. Ни туалета, ни воды, вообще ничего нет. Я вот везу макулатуру в России, без туалетной бумаги стоит, нечем людям. А я везу макулатуру, как? Вот я стою здесь. Вот вам смешно, а там не смешно им. Как войну гимнастерками будем вытирать. Коли налагодиться сполучення Керчка-Вказ, в адміністрації переправи поки сказати не готові. Одне точно, навіть якщо пороми почнуть ходити без перебоїв, фурам все одно доведеться постояти. У далекобійників, що по обидва боки переправи, чекають з моря погоди, закінчується паливо. А в продуктів, які вони везуть, термін придатності. І все частіше люди, які стоять у заторі, кажуть, без сухопутного коридору проект Крим приречений на голодну зиму. Ірина Романова, Юлія Крічкова, телеканал Інтер. На Рівненщині не стихають бурштинові війни. Там триває перерозподіл територій, розбірки між старателями. В результаті гектари землі перетворюються на суцільні смітники. Докладніше дивіться в наступному матеріалі. Сотні гектарів лісів і полів у ямах. На кожній з них можна, якщо не збагатитися, то вже точно отримати гарну надбавку до зарплати чиновника. Володимирецький район – глухе село і місячні пейзажі. Скопано тут близько 200 гектарів. Ну, що це можна сказати? Зруйнували і землю, і весь ліс лежить. А тут колись було село. На згадку про Волинську різню два пам'ятники – український і польський. А в притул до них уже підходять старателі. Такі ось вони – поліські окопи. Правда, тут не страшно, а прибутково. Головне – ділитися вчасно. І до революції, і після. Зараз трохи дорожче стало. Про розцінки добре знає сільський голова. За можливість працювати в лісі – $400 із кожної мотопомпи. В полі – удвічі більше. Бурштин при цьому вивозять тоннами, а ліс гине. І дівчата ходять копати, і дорослі, і пенсіонери, кому не лень, діти. І міліція і так копає. У найближчому райвідділі міліції і справді майже нікого. Об'єднали Володимирець і Кузнецовці один міський відділ. Ну, в принципі, все керівництво знаходиться в Кузнецовську. То там знають, кому гроші платять за бурштин, да? Я не знаю, чи там знають. А ви знаєте? Я нічого не знаю. Вирушаємо в районну прокуратуру. Хочу повідомити, де зараз стоять мотопомпи, якщо ви не знаєте. Хочу запитати вас, скільки грошей з цього маєте ви, скільки має обласна прокуратура, скільки має міліція, як вона поділиться. Вам треба до цього підготуватися, чи ви вже суму можете назвати? Мені суму я ніяким називаю, я можу вам повідомити, що мені треба узгоджуватися через службу прокуратури в області. А тим часом ліси у Володимирецькому районі перетворюються на смітники. Звертався я і в Міністерство екології, прийшла відповідь, що тут порушень ніякого нема. Звертався до губернатора області, в район звертався, в міліцію звертався і дзвонив на 102, а з міліції прийшло, що тут порушень теж ніяких немає.
Робота зазвичай кипить вночі, але й серед білого дня легко відшукати машини старателів. Ось вони з національними прапорцями на лобовому склі. А ще з власних джерел нам стало відомо, знову повним ходом миють бурштин на найбагатшому родовищі – сусідньому районі. Старателі все-таки погодилися на умови міліціонерів і кримінальних кришувальників. Ми перевіримо цю інформацію і всі подробиці розповімо найближчим часом. А поки новий начальник рівненської міліції мовчить. Олексій Пшемиський, Інна Білицька, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Рівненська область. На Київщині вже понад тиждень горять торфовища. У вогняній пасті жителі околиць Ірпеня та Вишгородського району. Люди скаржаться на чат і зачиняють вікна, а інколи й самі беруться за воду та лопати, аби не дати вогню перекинутися на будинки. Це село Романівка. Торфовища тут уже горять більше тижня. Оповиті з усіх боків чадом, місцеві вимушені пильнувати за вогнем цілодобово. Прогавиш і хата згорить, бідкається Дмитро Акімович. У мене забор горів, я пішов потушив забор. Потім знайшов там, де можна тушити. Зверху потушиш, а воно ж там, де кроти чи миші, цей торф рихлий, вже починає горіти. Вогонь ще півбіди, каже чоловік. Страшніше, коли вибухають снаряди часів Великої Вітчизняної. Їх поблизу Ірпеня чимало. Тут проходила лінія оборони Києва. Вже 5 снарядів взорвалося. При мені лично. Патрони теж взриваються. Торф неподалік Ірпеня горить уже більше тижня. Охоплено 20 гектарів покладів. Перші дні рятувальники заливали їх водою, кажуть люди, але через її дефіцит у дренажних системах роботу відклали. Приїжджали і тушили. Нічого не вийшло. Загасити поклади торфу за один раз неможливо, говорять надзвичайники. Для цього потрібен час і велика кількість ресурсів. Специфіка торфу, вона дуже складна. Він, як правило, дуже легко загорається, тому що дуже на сьогоднішній день багато випалює стерню люди. Вони не розуміють, що випалюючи суху траву, вони запалюють торф, який іноді може вглиб мати залежі до 3 метрів. Місцевим поки нічого не залишається, як брати в руки лопати і обкопувати територію власних володінь. Олена Мітясова, Тетяна Овінікова, Олександр Данилов, телеканал «Інтер». У Київському музеї імені Івана Гончара пройшла толока з приготування смаколиків для бійців АТО. У виставковій залі волонтери спеціально організували кухню, аби всі охочі змогли власноруч приготувати їжу для військових. Подробиці дивіться у наступному сюжеті. Киянин Сергій Марич постійно співпрацює з волонтерськими організаціями, бере участь у благодійних акціях зі збору гуманітарної допомоги в зону АТО. Ось і на толоку до музею Гончара прийшов не з порожніми руками. Ми принесли теплі речі, ми принесли борошно, дали гроші на допомогу бійцям АТО, тобто допомогли так, як змогли. Таких, як Сергій, десятки. Люди принесли харчі і власну закрутку. Прямо у виставковій залі співробітники музею облаштували справжню українську кухню, аби разом із відвідувачами ліпити і випікати пиріжки з капустою, грибами, вишнями, яблуками, а також медові пряники. Ось ми беремо хлечик, виливаємо. Це вже не перше наше замішування. Це вже третя партія. Близько 300 пиріжків ми вже виготовили. А я зараз розмальовую традиційні пряники, які колись робили нас в Україні. От це, бачите, такі козаки, коники. Поки дівчата чаклують над смаколиками, волонтери пакують подарунки для бійців. Тут дитячі малюнки, вовняні шкарпетки, зимовий одяг і навіть подушки. Все зроблено власноруч. Зроблено руками нашого волонтера Ірочки разом із переселенцями тимчасовими із Донбасу. Це жіночки, дівчата, які хочуть хоч чимось віддячити і допомогти нашим військовим. Усе це незабаром опиниться на передовій. За подарунками киян приїхали бійці батальйону «Київська Русь». Молодці, це просто чудова справа. Вона несе тепло, любові солдатам, офіцерам, які є там на передовій. І вона спонукує до мужності, до активності. Добре, бо листово передав. 11-річна Василина написала листа своєму тестці. Дівчинка захотіла, щоб його передали будь-якому солдату на ім'я Василь. Я написала про те, як мене звати, чим займаюся, про моїх домашніх тваринок. Я побажала, щоб він вертався додому живим і
щоб писав мені. Поки інші дівчата пишуть листи зі своїми побажаннями для бійців АТО, зали музею наповнює музика. Руслан Міщенко, Сергій Ведмідь. Новини телеканал Інтер. Я зичу вам мирного та світлого дня. Нагадаю, щогодини на Інтері до вашої уваги інформаційні дайджести. Я ж чекатиму на вас у цій студії завтра о 7 годині. Бережіть себе.